Добрий день! Сьогодні у нас в Україні святкується День вишиванки. І я хочу вам розказати, бо мені надходить дуже багато запитань про мої сукні, про мої вишиванки. Думаю, що ми артисти, де ми працюємо і чим займаємося. Ми не артисти, ми працюємо на роботі. Я бухгалтер, але сьогодні хочу вам відкрити таку занавісу тайну. Тайну, ми сьогодні знаходимося в моїй спальні. Спальні, де я покажу вам свої сукні. Сукні, звісно, вишиті. Всі не буду показувати, тільки вишиванки. До цього дня якраз приурочу. Це перше показую я. Це нікому я більш відео не робила. Можете тільки побачити по моїх відеороликах наші. Я їх дуже люблю. Вони в мене не вчора куплені, а вже збиралися багато років. І кожна має свою історію. Я вам зараз трішки про них розповім. Ось на мені зараз вишита рубашка – це рубашку, яку вишивала я сама. Вишита бісером. Вишита ця рубашка була для моєї доні. Також на руці і на шиї ви бачите такий виріб. Я також сама його плела. Плела, звісно, знадобилася мені в інтернет допомога. Я сама його сплела. Такий в мене є. Ще в мене є один. Також я сплела. Ну, це тільки самі буси. Тоже така робота. Це теж я сама його сплела. Тут можна краще видно. Я також ним користуюся, бо я таке люблю. Так, покажу свою тайну. Тайну. За цим шкафом. У мене їх небагато, але є. Є, яких я дуже люблю. Вони, кажу, буду трішки про них розповідати. Найперша сукня. Це сукня була придбана в нашому місцевому магазині. Магазин наш, фабрика наша сама шиє такі ткані. Сукні, рубашки, можна замовляти будь-який орнамент, будь-який колір, можна вишивка отак, буде рукавчик, ткане таке полотно, приємне, бо ви така теж є рубашка, ми підбирали, сама перша, яку ми, ну одна з перших, вже не пам'ятаю, одна з перших, яку ми купили, ця сукня мене, вона така за коліна, не сильно довга, одинаковий у нас орнамент. Наступна сукня – це сукня, яка була привезена мені із Західної України, із міста Виноградово. Виноградово – це я ці сукні, свати приходили, засватували доню, і в ці сукні я була. Вона дуже мнеться, таке натуральне. По-моєму, мені говорили, що це дерево життя. Якщо я не помиляюся, це дерево життя, це означає. Я була в ефірі TikTok, і мені говорили за цю сукню. Дуже красива, я її люблю, вона мені згадка про засватування доні. Наступна рубашка в мене. Рубашка також я сама, бісером я сама вишивала. Це все бісер, ручна робота, може вам видно. Це я сама вишивала її. До неї я користуюся, тут такий великий викот вирізаний. Я до нього користуюся, цим якраз підходять ці буси. Так, наступна. Тайна. Наступна рубашка в мене. Рубашка також була привезена, привезла мені сестра, я замовляла, вона дивилася. Це також із Західної України. Полотно таке більш, бачите, таке натуральне. Тоже орнамент щось означає, кожний орнамент щось означає, не буду говорити, запутувати вас, бо сама чесно не знаю. Вона мені також подобається, можна вдівати її під джинси, вдіваю, під будь-які штани, вона під поясочок, іде ось такий поясочок, вона зв'язує так, і буде дуже вона така зручна, дуже зручна і красива. Наступне. Рубашка. Рубашка. Недавно цю рубашку придбала. Це вона в магазині її придбала. Мені дуже сподобався. Ці квіти сподобалися. Квіти такі яскраві. І такі в них красиві також.
Горловина красива. Недавно її придбала, але це я в магазині сама її купила. Також тепер є плаття. Плаття також одне з останніх платтів. Це були раніше покупки, зроблені вже років 5-10 назад. А це плаття було недавно куплено, більш таке сучасне. Воно до самого полу. Є красивий пояс, красивий рукав. Такий красивий-красивий рукав. Дуже, щоб ви замітили. Така, я теж люблю. Це сукня така яскрава, в жовтому кольорі. І до нього в мене ще є віночок. Ось такий віночок. Теж замовляла я не в нас. Віночок теж до нього мені зробили. А тепер моя любов. Це моя любов. Це моє любимий колір мій. Мій любимий колір червоний. Я її обожнюю. Вона тут із розрізами є, із карманами. Також орнамент дуже красивий. Вишивка дуже красива. Тож з поясом красивим, з китичками. І, звісно, до нього в мене є віночки. Віночки в мене такі є. Маленький, такий більший віночок. А це віночок Маки моєї доні. Просто хотіла вам показати. Вона на засватування була в цьому віночку. Як ми засватувались, мене приходили свати, засватували доню. Ми були всі в українському вбранні. І свати, і ми. І доня була сама красива. От вона була в такому віночку. Зараз повісимо. Кожна сукня, кожна рубашка, має, блузка має свою історію. І, трішки вам про них розповіла, але згадок дуже багато. Ще в мене є ще недошиті. Недошита є чоловіча рубашка, хочу вам показати. Тут тільки недошитий трішки манжетик. Я вам покажу тільки вперед, як воно вишивається. Береться така заготовка. Шиється, це чоловіча буде рубашка, потім кроїться вона, так само як ця, кроїться вже по фігурі, який хочете, рукавчик, довший чи коротший. Ось ця показала я, буде ще не викроєна чоловіча рубашка. І до нього десь йшли манжети. Десь йшли манжети, ну, напевно, десь загубила. Там трошки манжет не дошитий, вони з довгим рукавом манжет. Ну, потрібно ще покроїти, ну, це вже займається швея. Я не вмію сама викроювати, шити, я тільки вмію вишивати. Ще в мене є одна заготовка, яку ще також не викроїла швея, я не віддала. Але це я пошила плаття для моєї доні. У мене дві доні. Ну, ще не вибрала, не знаю, хто захоче. Була пошита вона, тільки ще не... Зараз переверну. Ось така сукня. Це буде сукня, буде викройка. І от такі будуть рукавчики. Ось такі рукавчики. Можна трошки вище підняти, можна трошки нижче підняти. Такий буде рукав. Ну, це сукня на дівчинку, тому що там довжина така коротенька. Думаю, комусь, я думала, що це буде моїй меншій доні Даші. Даші, бо Наташі є рубашка, а в неї нема. Хочу ще похвалитися. У мене дуже гарні друзі в Тіктоку, яким я вже там вже рік дружу. Одна в мене є знайома, яка сама дизайнер. І коли вона побачила наші наряди, вона мені прислала подаруночок. Подаруночок прислала такі буси. Ось такі. Ось такі один буси. Це, щоб не запутатися, все вже вам покажу і розкажу. Якщо вам, звісно, цікаво, ось такі вона. Вона сам дизайнер, вона мені прислала. Я не хотіла брати, вона буде згадка про мене. Мені приємно дуже, коли ти будеш надівати його і будеш мене згадувати. Тут, по-моєму, 7 рядів, а ось в цьому, по-моєму, 5 рядів. Два такі набори вона прислала мені. Я теж використовую, надіваю, дуже мені подобається. Таке я люблю. Ще маю такі буси. Ну, це мені
подарила сестра, їздила на Західну Україну колись відпочивати і привезла мені такі буси, як на подаруночок. Пальці також в мене є, які я використовую як браслети на руку. Теж подаруночок мені привезли. Ну, такі. Самі-самі ходові. Такі великі. Це дуже-дуже давно мені ще свекруха мені віддала. Це її ще буси. Ну, вони дуже в хорошому стані. І згадка про неї. Такі буси на шию. Такі великі, красиві. Так. Дається, все розповіла вам. Маю такі ще поясочки, які можна переплітати, можна перекручувати і підв'язувати. Ну, у мене такі вже є. Можна по-одиночному підв'язувати. Тоже дуже люблю використовувати для відеороликів своїх. Бови також є рубашки. У нього не такий великий асортимент, як у мене. Тому він говорить, мені багато не потрібно. Треба, щоб була красива ти. Так, трішки вам свою тайну за дверима розказала, показала. Здається, все показала вам. Було дуже приємно з вами. Приходьте до нас, дивіться. Мій дуже вдячна вам за коментарі всі. До зустрічі. Наступного разу зразу хочу показати вам мої вишиванки, які вишивала моя мама. Мама вишивала не одяг, а вишивала рушники. Рушників дуже багато в мене, яких нашила ще. Я використовувала на весілля свої донечки. Наступного разу я вам обов'язково покажу. На цьому я показала тільки свої рубашки і сукні. Це День вишиванки. Україна святкує, третя неділя травня святкує День вишиванки. Ми любимо цей одяг, він у нас з крові. Ми завжди цим користувалися. Я виходила на весілля, у мене також було український наряд, був віночок красивий, дуже багато-багато було намист. Так само моя доня виходила заміж, коли кликали. Це для того надівають український одяг, коли кликають гостей на весілля. Беруть шишку, надівають український одяг, беруть, так само вдівається із дружка, теж в українському одязі, беруть шишки і запрошують гостей на весілля, дають шишечку, як на згадку, і щоб скуштували. Ось так, трішки розповіла про себе, показала, розказала. Все, дякую вам велике за увагу. Всього хорошого вам, хорошого вечора, бережіть себе.